хлопчаки та дівчатка. Привіт! Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Вітаємо? Так. Мабуть, кожен із вас полюбляє цукерки. Ти полюбляєш цукерки? Я їх обожнюю. Так, а особливо, мабуть, шоколад. Не тільки. Не тільки? І льодяники, мабуть. Льодяники я не полюбляю, а полюбляю желені. Так, це також дуже смачні цукерки. Хотілося би сказати, що цукерки походить від слова цукор. Ну, всі ми розуміємо, так, що цукерки були вигадані дуже-дуже давно. Спочатку вони мали вигляд як фрукти, просто зацукровані. Потім мали вигляд такого собі солодкого печива. А вже згодом, коли з'явилися какао-боби, тоді вже почали робити і шоколадні цукерки. Ось так. А давайте зараз з вами подивимося цікаві факти про цукерки і дізнаємося набагато більше про них. Привіт, друзі! Ми розповімо вам цікаві факти про цукерки. Улюблені ласощі дорослих і дітей. Колись ці ласощі було не так-то просто купити, бо готувалися вони з натуральних компонентів. І лише уявіть, такі цукерки зовсім не шкодили зубам та шлункам дітлахів. Найперші цукерки з'явилися в Єгипті. Оскільки цукор хоча ще не був відомий, замість нього вживали фініки і мед. На сході цукерки робили з мігдалю і фігі, а в Древньому Римі варили горіхи і макові зерна з медом і посипали кунжутом. У нас теж було щось подібне до цукерок. В стародавній Русі їх робили з кленовим сиропом, патоки та меду. Ще на початку 19 століття цукерки не були доступні широкому загалу. Кожен кондитер готував ці солодощі за власним рецептом, який зберігав у суворій таємниці і ні з ким не ділився. Так, ось такі цікаві ці солодощі – цукерки. До речі, багато цукерок їсти не дуже корисно, тому що від цього може боліти зуби, а також живіт. І краще їсти їх тільки після основної їжі. Ти ж так їси, Олексій? Спочатку ми їмо суп, так? Або якусь кашу, а потім вже цукерки. Не завжди. Не завжди. Якщо чесно. Я їх тільки один вид цукерок полюбляю їсти, без нічого. А так я всі їм п'ю з чаєм. Так, добре. Ну, гадаю, що тепер ви будете цукерки їсти правильно. Ну, за цукерки все зрозуміло, а у нас традицією, як ви вже знаєте, є це розповідь про тваринок. І Олексій нам сьогодні підготував про кицьку. Про яку кицьку ти нам підготував цікаві факти? Я підготував про американську короткошорстку. Розповідай. Вона, американці її вважають породою США. Вона важить 8 кілограмів. Та вона з людьми ніжна. Та навіть трішки егоїстична. Тому що вона повинна, щоб вона була у центрі, ну, тільки єдиним другом її хазяїна. Ну, така собі кицька, яка полюбляє гуляти сама по собі. Давайте подивимося сюжет зараз про американську короткошерсту і дізнаємося про неї ще щось нове. Просто погляньте на цю мордочку, зазирніть у широко відкриті оченята. І ви одразу ж полюбите американську короткошерсту кицю. Вона розумна, слухняна, охайна. Тваринку дуже легко навчати. Чотири лапи із задоволенням запам'ятовуватиме команди, намагатиметься виконати забаганки господаря. Ця пухнаста американка вміє ладнати з дітьми. Та й з іншими тваринами красуня легко потоваришує.
Микиця доволі непримхлива почуватиметься однаково добре як у міській квартирі, так і в будиночку в сільській місцевості. Якщо ви побачите, що вона нібито нудьгує, не поспішайте вигадувати розваги для цієї істоти. Адже одне з улюблених занять американської короткошерстої киці – байдикування та ліниве спостерігання за всім, що діється навколо. Тож навіть на самоті їй не буває сумно. І все, малята, у нас на сьогодні. Будемо прощатися, так, Олексій? Звісно. Ми з вами прощаємося, а наостанок ви подивитеся цікавий мультфільм. До побачення. До побачення.